Ситуація стабільна і контрольована у Закарпатті. У краї без інцидентів. Правоохоронці працюють цілодобово і звітують наразі без резонансних затримань, доповів на вечірньому брифінгу голова Закарпатської ОВА Віктор Микита. Активно ведеться інформаційна війна, аби уникнути дестабілізації краян. Зокрема, заяви щодо русинського питання, так як і міжетнічні, безпідставні. Активно піднімається питання і в соцмережах, і в медійному полі щодо угорського, так званого угорського питання. Всі ми знаємо, що у нас в Закарпатті завжди проживали компактно всі представники національностей. І у нас ніколи не було ніяких непорозумінь. І тому я дуже всіх прошу не бути співучасником даної передачі дезінформації. Це працює в рамках міжурядових угод. Є ці країни здійснюють, і вони заявили про це офіційно, про свою підтримку України. І якщо комусь одному чи двом, чи декільком людям не вдається вивести з Словаччини, чи з Угорщини, чи з інших країн бронежилети або каски, на це є законні підстави на тих країнах. Стоп фейкам, тільки перевірені офіційні джерела інформації. Стосується і мас-медіа. Гуманітарна допомога – теж тема, що резонує краян і не потребує розголосу. Кілька хабів працює у краї, направляють щодня понад 15 вантажів у гарячі точки. Закликають не розганяти у соцмережах неправдиву інформацію і не вказувати адреси складів. Дехто не може ввести мікроавтобус там матраців, теплих речей або ще щось, бо він вважає, що його на кордоні хтось йому створює перепони. На сьогоднішній день є постанова Кабінету, яка дозволяє ввезення всіх товарів, які є гуманітарної допомоги на територію України. Разом з цим працівниками митних та прикордонних органів здійснюється контроль на кордоні, тому що під видом цього можуть завозитися і інші речі, які, наприклад, можуть використатися особами, які мають намір дестабілізувати ситуацію. Тероборона області надалі комплектується, але формування угрупувань у громадах, що озброюються мисливськими рушницями і ставлять блокпости – це незаконно, наголосив очільник краю. Закликаю і прошу не робити тих речей, тому що це є негативний фактор, який також дестабілізує ситуацію. У нас на сьогодні достатньо сил правоохоронців, а також вже практично укомплектована територіальна оборона, яка повністю має право здійснювати і контролювати територію. Всі інші групи осіб, які це здійснюють, вони є незаконно утворені, вони не мають права зупиняти людей, не мають права у них питати, це не може бути махновщиною або, вибачте мені, якимось безпреділом. На території Закарпаття діє закон, в першу чергу закон воєнного стану. Доцільності введення комендантської години наразі немає. Життєдіяльність краю забезпечують, питання з паливом і медикаментами вирішують, запевнив Віктор Микита. В свою чергу мер Ужгорода доповів, виділили кошти на позачергові сесії для потреб переселенців. До слова, за добу 600 громадян, а загалом 2000 осіб розселено в Ужгороді. Подякував за згуртованість містянам. Звернули увагу на харчування, де ми їх зараз харчуємо там от в комплекс «Дельфін», щоб ми трохи обмежили цей спектр продуктів і блюд, які ми там годуємо, тому що ми розуміємо, що кількість людей збільшується, а наші можливості не безмежні. Тому ми врахували меню, щоб я попросив дівчатам трошки скромніше, особливо якщо є там діти, нема питань, але для нормального дорослого населення, щоб трохи зменшили. Що стосується нарікань на зухвалу поведінку переселенців, тут працюють муніципали. Але варто спокійніше ставитись до цього, адже люди нервові, пережили стрес, а Закарпаття має зберегти обличчя гостинного краю, наголошують посадовці.